Проте, як бачимо, все проходить максимально зручно як для вболівальників, так і для глядачів у телетрансляції. Отже, Марина Костенко, синій Куторингу, Ольга Барабаш. Червоний, категорія 75 кілограмів. Ну, давайте подивимося. Проходить прямий від Костенко одразу. Ну і взагалі вона доволі активно зараз йде вперед. Ольга Барабаш поки що більше другим ногом виступає у цьому двобої. Ну і Костенко, подивіться. Подивіться, які удари, подивіться. Тут все, тут рушник. Отут мені все зрозуміло. Отут мені абсолютно все зрозуміло. 32 секунди знадобилося Марині Костенко, аби здобути перемогу. Ну, друзі, слухайте, ви самі все бачили. Оце атаки, оце потужні удари. Не позаздрош Ользі Барабаш. Ну, подивіться самі. Ось цей момент. Раз. Два. І тут вже секундант Ольги зрозумів, що потрібно кидати рушник. Нічого страшного, наступного разу буде краще. Марину Костенко вітаємо з перемогою, дякуємо їй за те, що вона дала нам можливості подивитися бій повністю.